Під Одесою вночі горів олієприробний завод. Спалахнуло близько 8 вечора на підприємстві біля села Нові Білярі. Пожежа охопила понад 1500 квадратних метрів, із заводу евакуювало увесь персонал. Постраждалих, за даними рятувальників, немає. Відомо, що спершу зайнялося у компресорні, а потім вогонь перекинувся на інші приміщення. Зруйнувалося металеве прикриття між першим і другим поверхами. Станом на ранок пожежу ліквідовано, витоку шкідливих речовин не зафіксовано, повідомили у ДСНС. Всього до гасіння пожежі залучались 24 одиниці основної та спеціальної техніки та 134 чоловіки особового складу. Загальна площа пожежі склала 1500 метрів квадратних. Була загроза викиду аміаку та вибухів. Складність гасіння пожежі була обумовлена близьким розташуванням також інших виробничих цехів –